відповідно генеральний схемер України до самого нижнього детального плану території і об'єктного проєктування повинна відповідати одна одній. Тобто схема області робиться на підставі генеральної схеми України, схема Кременчуцького району, подобається це комусь чи ні, на підставі Полтавської області, генеральний план Кременчука вов'язці зі схемою Кременчуцького району, детальний план територій на міст вов'язці або з генеральним планом міста Кременчука, або Кременчуцького району, і так далі, і так далі, і так далі. Тому, будь ласка, далі вже не моє слово. Ми підсумуємо все, що буде сказано, і будемо робити так, щоб ця дорога була побудована.